Під вітрилами творчості. Ці прекрасні слова підтвердили педагоги та більше 120 вихованців комунального закладу «Жмеринський центр позашкільної роботи», які 11 травня стали учасниками обласної виставки звіту позашкільних закладів «Країна юних майстрів». Центр позашкільної роботи з року в рік підтримує створений імідж, примножує творчі здобутки, продовжує найкращі традиції. На цьогорічному святі позашкілля, у якому взяли участь більше 40 позашкільних закладів області, Жмеринський центр позашкільної роботи презентував виставку творчих робіт вихованців методичних об'єднань «Роксолана» та «Енергія». Свої найкращі творчі роботи представили на огляд пересічних відвідувачів виставки та поважного журі на чолі з головою Вінницької обласної державної адміністрації Валерієм Коров'єм гуртки «Художня вишивка», «Народна творчість», «Умілі руки та іграшка», «Паперова пластика», «Художня обробка шкіри», «Виготовлення сувенірів», «Технічного моделювання», «Студії образотворчого мистецтва «Колібрі». Неймовірні враження та слова вдячності отримали педагоги та вихованці від відвідувачів виставки, а члени журі високо оцінили майстерність і талант вихованців Центру позашкільної роботи. Бурхливі оплески та захоплення глядачів викликали танцювальні колективи «Грація», «Жасмин», вокальні ансамблі «Зорецвіт», «Джерельце», які показали свою неймовірну майстерність, сучасність, креативність у концертній програмі «Зорепад талант» позашкілля, де представили аж 7 концертних номерів, запальні флешмоби, дзвінки голосів пісні, оригінальні та неповторні танці. Дякую.
єдине ціле. Одна країна, Україна – це велика сила. Ми переможні, ми порушні, добрі, але мужні. Такі всі різні, але такі всі дружні. Люблю тебе, моя країна мрій. Країна незалежних людей, їх надії. Країна сильних хлопців та дівчат вродливих. Країна тих людей, що досі вірять в тіло. Україна – єдина країна. Для мене ти не мов, ненька для сина. Україна – для нас усіх єдина. Україна – єдина країна. Обласної виставки звіту комунальний заклад «Жмерицький центр позашкільної роботи» був відзначений почесною грамотою Вінницької обласної державної адміністрації за вагомий внесок у розвиток позашкілля Вінниччини та участь у 3-й обласній виставці дитячої творчості «Країна юних майстрів-2017». Творчий колектив педагогів та гуртківців Центру позашкільної роботи ще раз довів, що міцно тримає майбутнє в майстерних руках. Дає можливість дитинству сяяти всіма кольорами веселки, мандрувати по казкових світах творчості, жити і навчатися з натхненням.